Голова облдержадміністрації Степан Барна вручив державні нагороди та посвідчення мати-героїня чотирьом багатодітним матерям області. Жінки прийшли на свято у супроводі дітей та онуків, які виявили бажання розділити зі своїми рідними цю хвилюючу мить отримання державної нагороди. Сьогодні були нагороджені Ганна Атаманчук, мати п'яти дітей, жителька села Гукалівці Зборівського району, Ольга Кошик, мати п'яти дітей, жителька Білявинців Бучацького району, Світлана Левандовська, народила і виховала вісім дітей, жителька Ридомеля Кременецького району, та Ганна Цимбалюк, матір п'яти дітей, жителька Вишнівця, що на Збаращині. Вірю в те, що ви будете почуватися в нас, в області, почуваєтеся в нас комфортно і вас всі підтримують. Я особливо вірю в те, що ви знайдете підтримку в себе вдома, отримаєте підтримку серед тих людей, які поряд з вами. І я вірю, що в кожному випадку, незалежно від обставин, де ви не будете перебувати, тепло ваших родин буде разом з вами. У кожної жінки, що від сьогодні носитиме почесне звання мати-героїня, своя історія життя. Але водночас кожна щасливіша від іншої пересічної жінки у 5, 7, а то й 8 разів, адже їхнє щастя – це діти. Зараз приїду в Вишнівець не пройти, бо всі знають. Одна дитина – то не дитина, кажуть. Дві дитини – то є одна дитина. А троє дітей – хоча б. Троє – то є двоє дітей. Ну, як в мене п'ятеро, я б не сказала, що було тяжко, було всяко, але все одно якось помаленьку викрутилися, і Богу дякувати. Світлана Левандовська із Ридомеля, матір восьми дітей, каже, що це важка праця. Але якщо є допомога і підтримка і чоловіка, і держави, можна сміливо будувати велику родину. Запропонувати я б хотіла, щоб от як дають посвідчення вже мати-героїня цей наказ, і хай би вже ту матір відпускали на пенсію. Тому що таку кількість дітей після вісьми років, якщо вже нема куди самих кидати і йти на роботу. Тим більше, якби була робота в селі, в нас роботи абсолютно ніякої немає, якщо я вийду з декрету після 3 років, через 1,5 року. І щоб хоч би і була та робота, щоб на ній вийти, то немає садочку, де покинути дитину. А живемо ми без батьків, самі з чоловіком. І така ситуація, що нема виходу. Було б дуже легко, набагато легше, якби президент пішов нам на зустріч, нам, жінкам, матерям, героїням, і зробив так, нам допоміг так.